Парк імені Тараса Шевченка не тільки найстарший парк у Дніпрі, а ще й історично важливий для нашого міста. Саме тут зберігається історія багатьох сторіч, та саме про цей парк ходить чимало легенд. По-перше, це пам'ятка садово-архітектурного мистецтва національного значення. І цікава ця пам'ятка, по-друге, аж в декількох різних зрізах. Це історичний, геологічний, археологічний, культурний зрізи. Ландшафти. У парку досі збереглись місця, з яких відкривається панорамний вид на Дніпро. Це архієрейське провалля. Раніше під ним внизу росли дерева різних видів. Та це було щось типу байрачного лісу. Такі пагорби були ледь не на кожному краю парку. Також, за теорією істориків, саме тут має бути вихід з тунелю, який простягається з палацу студентів. З цієї точки можна було побачити Мандриківку, Лоцманську Кам'янку тих часів. Це місце має не тільки рекреаційну функцію нашого часу для відпочинку, це місце мало в історичну добу стратегічну функцію. Тобто люди таким чином з цієї місцевості могли оглядати весь простір, враховуючи, що власне за річкою Самарою в часи козаків починалося Кримське ханство, то в принципі це теж відігравало свою роль. Ми перемістились в північно-східну ділянку парку. Саме на цьому схилі у 1930 році було побудовано зелений театр «Зоря». На цьому місці просто небо проводили концерти, мітинги, влаштовували кінопокази, які збирали більше тисячі мешканців міста. І цей зелений театр «Зоря» проіснував фактично до часів Другої світової війни. А коли в 41-му році обстрілювався правий берег Дніпра, то власне парк сильно постраждав масив дерев парку, і цей театр «Зоря» вирішили в 50-ті роки не відновляти. Також однією з найважливіших частин парку є Монастирський острів, який приєднали до території після Другої світової війни. Це місце має багату історію та велику кількість історичних пам'яток. Острів Монастирський – один з найбільших на цій ділянці. Він вважався таким останнім пристанищем для тих, хто зупинявся під час подорожі Дніпром, починаючи, вочевидь, щонайменше з часів Київської Русі. Тобто дуже багато легенд, які нам говорять про те, що фактично ледве не кожен київський князь 1000 років тому обов'язково зупинявся на Монастирському острові. На Монастирському острові зберігся унікальний граніт, якому вже більше 2,5 мільярдів років. Тобто він існував ще тоді, коли не ступало людської ноги на цю землю. Він вважається найстарішою пам'яткою нашого міста. Частину гранітної глиби, близько 70 тонн, було розбито на Монастирському острові в 2013 році, щоб створити дуже мальовничий фонтан «Поріг Ревучий», фонтан-водоспад. І зараз він є, мабуть, однією з візитівок нашого міста. Він вражає в літній час. Він нам нагадує про те, дуже символічно, але про те, як могли виглядати Дніпрові пороги. Це ще не всі таємниці та не вся історія, яка зберігається у парку імені Тараса Шевченка. Тож, аби дізнатися цікавинки рідного міста, відвідуйте екскурсії. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».